Распаковка посылки от интернет-магазина Агромаркет. Пришли они вот такие от коробочки. Она достаточно довгая. От напись Агромаркет. Обережно всередині живі рослинки, не бийте їх помешкання, не будіть їх. Ну, тут у нас всілякі позначки. І я завчасно зняла скоби, бо дуже важко однією рукою відкривати їх, зривати, тому що дуже міцно запаковано. Коли ми відкриваємо, то бачимо наші рослини. По-перше, це насіннячко. Так, тут у нас клематіс. І це клематіс тайга. Далі ми відкриваємо ще один клематіс. Капітан. Так. Он наша рослина тут. Вона сидить запакована. Так, в цій довгій коробці у нас що? О, у нас іще один клематіс. Це у нас клематіс, не знаю, почитаємо, пригадаємо. Ще один клематіс. Є у нас накладна і є деревця, точніше кущики. Це у нас вигнила. Ой-ой-ой-ой-ой, дівчатка. Вигнила. І корзиці. Я не знаю, що з них що. Зараз буду розбиратися. Тобто, отака покупочка, в отакій коробочці. Дуже я задоволена черговим своїм придбанням в Агромаркет. Дякую вам.